Привіт, Україна! Відео про огляд ZIP-у до трактора Lowell 1054. Все було запломбоване. Ми попередньо зняли пломби, власне, з цього ящичка. І картонний цей ящик теж відкрили попередньо, ну, щоб не витрачати на це час. І попередньо якби подивилися, що там всередині. Значить, в кабіні було це все діло, і ящик і інструментальний, і картонний цей. Значить, зараз подивимося, що себе має цей інструментальний ящичок. Фірмовий, Lowell написано. Ну, всякі відділи, якби для маленьких там дріб'язків всяких, там болтики, гаєчки, може ще щось там таке. Всередині в ньому ще одна поличка є. Ну, я думаю, ящички ці нам і вам наочно попадалися, якби на базарах, ще десь, якби. Тому особливо, якби цінності, не цінності, а особливості в цьому і немає. Я так розумію, що це перелік того, що повинно тут бути по ходу. Ну, то таке. Значить, що у нас тут? Тут у нас шприц для змащування та отничок. Зі шлангочкою, трубочкою, насадочки. Так, далі розвідний ключик. Ось такий. Ну, в принципі, якість як якість. Так, вороточок є. Ну, це підзвичайні головки, походу. Так, шестигранничок. Теж, напевно, ж десь щось ним крутить. Так, ключі. Ключі на 13-16 рожковий, 21-18, 24-27. Так, ще один шестигранник більшого розміру. Ну, зараз подивлюся. А, на них написано. Це 8 мм, а це й шестерка. Ну, шестерка і восьмерка. Ух ти, що у нас? Так, трубка желізна, це до шприца для шприцування. Так, головка на 24, шестигранна, підзвичайний вороточок. Так, ще декілька головок на 30 і на 27, походу, так, на 27, а ну, що у нас тут, все. І пустий ящик. Оце таке діло. Значить, тепер по картонці подивимось. Значить, тут набагато більше і набагато цікавіше. Значить, це у нас ремені. Два штучки це на помпу, якби запасні виходить. Хвостовик на 8. Да? А ну, зараз посчитаємо. 2, 4, 6, 8. Да, на 8 шліців. Хвостовичок на вом. А ну, як він тут. Ми ще ковпачок не знімали. Ну, походу, він там легко, напевно, міняється. Походу, це 6 болтів. Открутив, закрутив, поміняв. Походу, так, бо схоже на те. Так. Фільтри. Що це у нас? Ну, коротше, паливний, походу. Походу, паливний, бо заправочна колонка. Походу, паливний якийсь. Так. Масляний це, може, на двигун. Ну, то потім, якби, розберемося. Це здоровий, це, може, на гідравліку, походу, бо на гідравліці ж такий здоровий. Так, коробочка, що у нас тут? Ну, зараз. Що у нас тут? Ага, якийсь. А, запобіжник на 8. Це, наверное, на старт. Да, на стартер, по-моєму. А може ще кудись, не знаю. Вилка це на прицеп. А, ну таке кліпси, он декілька штук, типа запасних. Ну, це, походу, як ущільнювач, я думаю. Ну, щоб не тіліпалося в коробці, тут нічого. Так, це ми сюди в сторону. Поки що. Так, що у нас величенька. Це ключ для зняття фільтрів, походу. Від 65 до 110 мм. Ключик. У нас є схожий. А ну, а це який розмір? Цікаво, написано чи ні? Ні, не написано. Ну, я маю на увазі, для цікавості, під цей фільтр підходить. Ну, я думаю, що повинен підходить. Так, ще одна коробочка. Що у нас? Тут касета.
А, це касета, мабуть, там ж два гідравлічних фільтра, якщо я не помиляюсь. Це, мабуть, касета на замінний фільтр туди. Можливо, може помиляюсь. Ну, касета фільтруюча. Шайби. Шайби зазора, наскільки я розумію. Ну, як ото між цими, між флянцями ставить, знаєте? Щось таке, щось схоже. Може на конічну передачу, типу, як ото, ну, щось таке. Пакет різних розмірів, форм і все інше. Ну, думаю, нам воно не пригодиться, хай працює. Це крани, виходить, на пневмотормозаж, на прицеп. Походу, ну, да. І, ага, муфти є. Ну, ящик ми тільки розклеїли спеціально, якби сам я сюди ще не заглядав. Муфти є, да, це папки. Ано. Одною рукою. Так, да. Це муфточки. Тільки, виходить, треба буде точити, походу, переходники, бо внутрішня різьба. Походу, так, да. Бо шланги у нас ж якби з наружною різьбою. Прийти точити. Так, скільки їх штук? Дві з червоними захисними такими копачками і чотири сині. Ну, це, виходить, на всі пари, що на розподільнику. Дві касети елементів, не розумію, куди воно, не знаю. А це у нас виходить, що в герметичних цих пакетиках це походу є. Ну, а, це, я так розумію, що це каталоги, скоріше за все, по запчастинах. Ну і може ще якась цікава інформація там. А, ну що у нас тут? Ну і це ж, мабуть, да. Lowell Engines. А, це по двигуну, виходить. Це каталог по двигуну, походу. Ну, ось якось так. Оце. Так, ця кубка виглядає, ось такий зіп. Питання в мене от головне було за муфти, якби. Хвостовик сказали, що повинен бути, а от за муфти, чи буде, чи ні, ну є. Уже дешевше трошки буде. Ось таке. Ось такий зіп в тракторі, до трактора Lowell 1054 в 2020 році. Не знаю, що було раніше, що там пізніше буде, але по факту у нас так. Ну, непогано. Щось там напхнули. Ясна справа, що ми як за це заплатили. Ну, це вже діло десяте, якби. Головне, що є. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Дивіться інші відоси про трактор Lowell на нашому каналі. Посилання я додам в описі, в списку відтворення по даному трактору. До побачення.